Масова вакцинація в Одесі тепер буде проводитися не тільки по неділях, але також і по суботах. Як повідомили в міському департаменті охорони здоров'я, на цих вихідних 24-25 липня зробити щеплення від ковіду можна буде в 10 вакцинальних центрах. Щеплення роблять безкоштовно і в порядку живої черги. Попередній запис вже не потрібен. Вакцинацію проводять людям старше 18 років. Будуть доступні три вакцини – американські Pfizer і Moderna, а також китайський CoronaVac. Із собою мати паспорт, код і мобільний телефон. Центр працюватимуть з 9 ранку до 6 вечора за адресами. Семафорний провулок 2, Семена Полія 93А, Толбухіна 35, Левітана 62, Житомирська 2, Болгарська 38, Балківська 42, Генерала Петрова 34, площа Дерев'янка 1.